відносно часто відбуваються такі заняття. Ну, це дуже класно, що нам дають можливість саме практично розвиватися в цій сфері. Ну, буває по-різному, деколи може бути і раз на тиждень майстер-класи, але дуже часто проводять просто лекції, які нам допомагають саме з практичними навичками. Ну, це якраз можливість спробувати подивитись на різні якості, оцінити, підібрати для себе якийсь найкращий матеріал, ну, ознайомитися з цим, навчитися працювати, так. Студенти мають змогу працювати сучасними матеріалами. Даний майстер-клас проводиться за підтримки фірми GC Ukraine. І фірма надала нам можливість працювати матеріалами і забезпечила нас цим обладнанням і надала можливість нашим студентам набути практичних навичок. Після таких майстер-класів студенти певні, ніж себе почувають. В них є більше зацікавленість до вивчення і опрацювання теоретичного матеріалу. І в них є бажання надалі відвідувати майстер-класи і лекції в позаучбовий час.